Доброго дня! Я студентка 25-ї німгрупи Соловей Анастасія, і я навчаюсь у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Як мешканка Луцька, я помітила певні зміни, які змусили мене замислитись над сучасним соціолінгвістичним портретом українця. Тому я вирішила опитати кілька біженців, аби розібратись у цьому питанні. Спілкуюся українською мовою я коли почала її вивчати з 1 класу. 2007 року. До цього теж розмовляв, думаю, з суржиком. І думаю, що до того, як приїхав на Волинь, теж з суржиком розмовляв. Ну, если так посмотреть, то с 1 класса. Розмовляю українською мовою рівно 3 місяці, тому що російська мова стала для мене мовою ворога, тому я почав розмовляти українською. Я її почала вивчати ще 4 роки назад, тому що я пішла у 1 клас. З дитинства. Мабуть, з квітня місяця 9 числа, коли я прибув в адреналін. Російською, на жаль. Формулювати не важко, якщо це розмовна річ. А якщо це якісь терміни, от я з мистецтвом пов'язаний, і якщо щось з мистецтвом, я іноді, коли розмовляю, мені дуже важко, а коли я готую річ, я дивлюся у словник, тому що мені дуже, я не можу перестроїти. Я боюсь, що я вставлю якесь слово і люди мене не поймуть. Російська. Иногда бывает российское, иногда бывает украинское. Ну, в основном в русском. А так бывает и по-украински. Если что-то читаю, мне потом мыслит уже по-украински. Російською. Вже українською. Це дуже дивно, але я так звик розмовляти українською за 3 місяці, мабуть, навіть за місяць. Що я почав помічати, що коли я там чую російську чи десь її бачу, то я в думках перекладаю усе на українську. Тобто, мені здається, що да, я вже українською формую. Хоча до цього я не розмовляв українською. Поки що російською. Але якщо спілкуватись з носіями мови, тоді цей процес скоріше. Слова мені дуже подобаються. Кохання, квіти та чому-то природа. Це капець. Улюблені слова – парасолька. У мене є любимий вірш, це Тараса Григоровича Шевченко. Мені 13-й минало. І улюблені слова, щоб тебе там, не чорти, коць на тебе, там, таке. Там, щоб ти скисла. На хіба. Вітаю. Дуже, мені так подобається. Я не знаю точно, чи нормально так казати. Я коли бачу людину, я кажу «Вітаю вас». Це так приємно звучить і мені подобається. Але мені здається, що я наче поздравляю людину. Це русизм, так? Типа, или ти вообще вот это. Мені здається, що вони перейшли до мене з російської мови. Тобто, ось я зараз сказав «тобто», я часто казав це в російській. Типу, Мабуть. Це потім це. Принаймні, то як його не проте і або що. Письмо треба ставити коми, крапки та ще щось таке. Я просто кажу, а потім бац, і якийсь такий стопор. Мені більше всього складно робити наголос на якихось словах. Тому що я, вроді би, так же кажу, все так же. От вивчив там якесь речення і кажу там у транспорті. Вони кажуть, ви переселенець. Я думаю, боже, вроді би ж сказав, все так же сказав, всі ті ж слова.
А вони кажуть, а ви неправильно наголос ставите. Так, було. Ну, про письмо. Ну, мені здається, що це коли треба ставити кому, точки. Наискладнейшим это стравы. Там обед или какие там угощения, блюда. Вот это самое сложное. Не, я сказала как-то... Не картопляные, деруны. Нічого. Нічого складного. Ну, по-перше, я стіснявся трошки перші там 2 дні десь. А потім десь 2-3 тижні я коли прокидався, забував, що я розмовляю українською, і лише коли чистив зуби, я розмовляв російською. Тобто це просто звичка. Потім я звик і вже розмовляю українською постійно. Нічого, я добре вивчав у школі. Просто потрібно вспоминати деякі слова. От і все. Не чув, щоб казали, що типа сільська мова. Оце мені подобається дуже. Дома розмовляють українською, вроді би, да? В школі розмовляють російською. Ти виходиш на вулицю і кажеш, типу, починаєш ти в суржика, вони і тобі твої підлітки, твої однодумці, може сказати. Ровесники, так. Вони не кажуть там, типу, ми не будемо з тобою грати, а вони кажуть, не розмовляй сільською мовою. Тоді мені це було якось образливо. А тепер мені приємно, що багато хто розмовляє на російській, переходить на українську. Ніхто не каже, що вона сільська мова. Протягом останнього року в мене дуже багато чого змінилося по поводу української мови. Вона стала мені ще більше подобатись, і я частіше почала її розмовляти. Та українська прикольна, і це так легко. Я хочу, щоб усі почали розмовляти українською. А ні, я не хочу, щоб усі почали розмовляти українською, тому що я не хочу їх на це налаштовувати, їх це змушувати робити. Тому це особисто мій вибір, і якщо там хтось з моїх друзів продовжує розмовляти російською, це їх справа. Все. Хочу перейти цілком на українську. Російська мова стала здаватися якоюсь грубою та огидною. Ну, більше українською, наче балакати. Російська це вже не то. Останній рок в мене дуже тяжелий, я його дуже переношу серйозно і печально. Ну, я дуже полюбила українську мову.